ви сказали, що, по суті, жіночий мозок має краще застосування для сім'ї, ніж чоловічий, що щастя залежить саме від жінок в сім'ї. Я би 2 поставив студенту, який би відповідав на тему нейрофізіології щастя, що щастя це залежить лише від одного. А то, що на мене там накинулось, ну раді Бога, я привик трохи провокувати, закидати якісь соціальні речі, щоб люди задумалися, наскільки жінка значима в житті чоловіка. В чому взагалі переваги жіночого мозку? У вісні мозок жінки по зонах мозку збуджений значно в більшій кількості, ніж чоловічий. Якщо ти спиш поряд у ліжку з іншою людиною, то в тебе там ти краще засинаєш, довше живеш, і це знижує рівень стресу. Дійсно, кореляційний аналіз показав, що це дійсно реально впливає. А разом лягати спати. У ліжку з Марічкою. Олег Созонтович, це наша друга розмова на публіку. Перша викликала там доволі резонансну реакцію в аудиторії. Добре, чудово. Казали, що я думаю тільки про ліжко. Але у ліжку, де нас застала війна, і ми втратили спокій, говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я сьогодні у гостях у психіатра, психотерапевта і доктора медичних наук Олега Чабана. Олег Созонтович, ми дуже складно домовлялися про це. Вітаю. Дійсно так, але ви правильно сказали, дуже багато переживань, тривоги, тому роботи вистачає дуже багато. Окрім інтерв'ю, моя основна робота – це пацієнт. І вона починається дуже рано, закінчується дуже пізно. Тому і складно домовлялися. І у нас сьогодні було багато форс-мажорів, дуже складна ніч при цьому всьому. Тому, друзі, ставте лайк, бо це велике диво, що ми зараз взагалі спілкуємося, якщо чесно. І підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. А сьогодні я хочу з вами присвятити цю розмову мозку, бо все в нас сидить в голові, впливає на всі наші емоції, почуття, думки, навіть те, що відбувається в нашому тілі. Це нейропсихологія, в якій ви дуже добре розбираєтесь, тому я хочу, щоб ми сьогодні трішки розібрались і знайшли відповіді на питання, які не дають спати спокійно. Одразу помилка. Дуже добре розбираєтесь. Ви суперфахівець, ви знаєте мозок. Це помилка. Тому що пізнати мозок практично неможливо. Мозок не може досконало вивчити себе. І на цю тему є величезна кількість дискусій. І сказати, що хтось, чи там цілий інститут Макса Планка, який займається цими речами, чи нейропсихологія, яка дуже вузька область знань, і не потрібно говорити, що вона багата, чи навіть нейроанатомія, чи достатньо сучасні техніки нейровізуалізації, а вони народжуються буквально кожних там 10-20 років, ще наука підкидає. І до кінця зрозуміти, як працює мозок, неможливо. Навіть банальні відповіді, що таке сон, хоча, здається, це знає кожна людина, навіть дитина. Нейрофізіолог вам до кінця це не пояснить. Але в силу обставин, дійсно, ми займаємося вивченням цієї теми, розумінням не так фізіології, як уже патофізіології і патології роботи мозку, за яким стоять якісь психічні розлади, тривога, депресія, розлади адаптації, стресові реакції, порушення сну і так далі. Тому трохи більше знань точно є. Добре, тоді ми сьогодні постараємося розібратися в мозку, наскільки це можливо зробити нашим мозком. І от я почну з того, що ось нам не дають спати, як цієї ночі, звісно, російські ракети, але часто нам не дають спати наші власні думки. Ти лежиш переповнений просто в тебе. Точно, Марія. Саме так. Так. Як вони виникають, ці взагалі думки, чи можна контролювати цей процес? Коли наша земля була маленькою кулею, тепленькою і бігали всякі звірята, треба починати ще звітом. Давайте перейдемо на розумне слово, на еволюцію. І треба розуміти, чому ми на сьогоднішній день даємо на планеті Земля, не в Україні, повірте. Взагалі людство на планеті Земля дає так багато емоційних розладів, в тому числі і тривоги, інших емоційних порушень, скорочення, катастрофічне скорочення сну і так далі. Отже, еволюційний аспект. Взагалі, буквально таке коротеньке розуміння, що таке наш мозок і чому він починає таким чином реагувати. Все-таки мозку дуже багато років. В принципі, ми говоримо про те, що мозку на сьогоднішній день 2,5 мільйони років. Але це ще не Homo sapiens. 2,5 мільйони. Це дуже важливий момент, тому що якщо говорити про Homo habilis, це 2,5 мільйони, а Homo sapiens – 300 тисяч років. Але якраз оцей перехід Homo habilis, Homo erectus і Homo sapiens, от ми з вами Homo sapiens, Так. вид.
Так? Це ви знаєте. Так, вертаємося трошки так в школу. 5 клас. Так, але це дуже важливий момент, щоб було б зрозуміло, що якраз перехід між Homo erectus і в Homo sapiens відбулася дуже крута зміна функціональності головного мозку. Навіть не в об'ємі. В принципі, він залишився десь, чуть-чуть коливався, але вийшов на оцю цифру 1,4 кілограма на сьогоднішній день. Але з'явилися структури, і в тому числі нейронні мережі, і передача функціональності, які називаються соціальний мозок. Тобто взаємодія людини з людиною. На відміну від індивідуального мозку. Тому, власне, коли ми говоримо ще про неандертальців, там більше домінував індивідуальний мозок. А вже кроманьонці, і тим більше Homo sapiens – це соціальний мозок. Але ось тут відбулася дуже велика зміна, і чому ми так на сьогоднішній день реагуємо. Тому що соціальний мозок, окрім того, що він структурував певні функції свої і нейронні мережі відповіді за взаємодію між один з одним. Що таке передача взаємодії один з одним? Це передача швидкої інформації і емоцій. Причому емоції в першу чергу, а інформації в другу чергу. Це ми зараз починаємо говорити, що ми дуже стали колективні в розумінні передачі великого пластів інформації через інтернет, через якісь інші. Ні, передаються в першу чергу емоції. Ми швидко реагуємо на емоції. Надшвидко реагуємо на емоції. І коли відбувалася оця соціалізація, одночасно з розумінням логічного мислення, осмисленого мислення, мислення зв'язаного предмет, об'єкт, реакція, з'явилася ще одна річ, властива Homo sapiens, нам з вами. Ірраціональне мислення, придумане мислення, додумане мислення, дофантазоване, яке вроді би й ґрунтується на чомусь, але іноді може розійтися кардинально з реаліями. І от якраз в силу цього ірраціонального мислення людство почало продукувати дуже багато, в тому числі негативних реакцій, наприклад, тривоги. Тому дійсно можна не спати, тому що ти чуєш рев, крик, стукіт, іде війна, загроза просто бути вбитим, як сьогодні вночі знову атакували і знову руйнація жилих будинків. Тобто ти виживаєш і ти прислухаєшся, це реалії. Але може бути ніяких звуків, може бути повна тишина, але мозок далі працює, прислухаючись, додумуючи, дофантазовуючи, реалізуючи те, що ми побачили вдень, але перенесли в ніч. І от оце ірраціональне мислення, додумане мислення – це якраз те, що виводить людей на вершину поширення тривоги. Що таке тривога? Тривога – це передчуття неприємності, яка буде попереду. Воно може її не бути, але вже відчуття, що попереду небезпека і не варто туди йти, робити, слухати, висовуватися і так далі, чи до начальника на роботі, чи виходити на вулиці, коли тривога. Це є ірраціональне мислення. Ви сказали, що в нас дуже багато цих негативних думок. Я читала, що взагалі мозок працює так, що він налаштований думати на негатив. Чи це взагалі правда? Ні, це не так. Ні. Зрозуміло, що для виживання більш важливі, як не дивно, негативні думки. Для продовження роду позитивні. Кохання, створення подібних себе, діти і так далі, здається, лише один позитив. Але суто, якщо вдуматися для виживання, передача інформації про небезпеку була більш важлива для того ж кармальонця. Тобто пояснити, що там на річці є тигри і туди не варто сьогодні йти туди, або ведмідь сьогодні ходить дуже страшний і не варто соватися в ліс, поки не збереш команду і тому подібне, було більш важливим, чим перевдавати позитивні емоції. Тому дійсно еволюційно так закріпилося, що значення негативних емоцій для нас значно більше. Достатньо, щоб хтось сказав, да ні, це не так, щастя рухає нами. Окей, тоді я прошу зайти після оцих слів, зайти, перервати, далі не дивитися, зайти, хоча б в Вікіпедію, хоча це такі поверхневі знання, але подивитися карту емоцій. От скільки їх емоцій, їх дуже багато там, цілі вектори. І порахувати оці вектори, які починають там ділитися, скільки негативних, скільки нейтральних і скільки позитивних. Ви будете здивовані. Негативних емоцій виявляється значно більше. А чому так? Еволюція, виживання, людська природа.
Тому дійсно так. Мозок – суперскладна система. Ну, що таке мозок? Всі думають, це нейрони, от знайоме слово. Да ні, це більше 1 мільярда клітин. Там же ж ціла архітектоніка, яка працює. 1 трильйон клітин, навіть більше, 1,1 трильйона клітин і 1 мільярд клітин. 1 мільярд клітин і навіть трохи більше. Кожна клітина має 5-10 тисяч зв'язків з іншими клітинами. Тобто, поки ми з вами розмовляємо, оцей квадрильйон, а це мільйон, мільярдів, цифри, які в голову не поміщаються, якщо просто записати нулями квадрильйон, що таке квадрильйон, встигає спрацювати, встановити зв'язки, передати які імпульси. І ось наші думки – це встановлення цих зв'язків. Так, саме так. Який працює і у вигляді пам'яті, тому що мозок – надскладна структура, він одночасно, і це такий складний оркестр, який ще й повинен, окрім слова думки, регулювати всі внутрішні органи. Тому що наші думки – це одночасно наші реакції. І наше хвилювання – це одночасно вегетативна реакція. Серцебиття, розлади кишківника, тремтіння рук і так далі. Це все наша нервова система. І його вершина – мозок, який поглинає, скільки там, 20% 1,4 кілограма всього-навсього при нашій сотні кілограм поглинає 20% всієї енергії, яке виробляє тіло. Уявляєте, оцей атомний реактор, який працює. Тому дійсно наші думки – це наші одночасно реакції. І те, як ми будемо реагувати, буде відповідати наше тіло. На цьому побудована велика наука, яка називається психосоматична медицина. Ось, якраз, бачите, ви так вдало перейшли до цього. Я хотіла вас запитати, чи можуть наші думки впливати на наше тіло і створювати, виникати хвороби через це? Навіть такі дослідження були проведені, і не одне, і в Сполучених Штатах, і в Британії. Знову ж таки, якщо вас цікавить хоча б такому попсовому варіанті наука, загугліть цю тему, ви знайдете дуже багато навіть пояснень, вже не треба пірнати в глибокі наукові дослідження, наукові статті і так далі. І ви знайдете багато публікацій на тему негативні думки, негативні новини постійно твого життя, розплата твого тіла. Я зараз навскидку приведу дослідження без конкретних цитат, але ви можете його знайти в більш публікації. Пересічні американці, там десятки тисяч американців опитували, вивчали, як їхні думки будуть впливати на їхнє здоров'я. По принципу, от скажіть, будь ласка, якщо в вашому житті трапиться якась велика неприємність, називається стрес, рівня дистресу, тобто надто виражений, дуже глибокий дистрес. Як ви думаєте, ви будете розплачуватися своїм здоров'ям, своїм серцем, своїми мозгами, інфаркти, інсульти? От оце опитування проводили, тобто готовність людини уже розплатити, вона ще не переживає, ще не попала в цю ситуацію. Але як вона буде сприймати те, що в її житті буде погане? Так от виявилось, ті, хто налаштований, що величезна біда, руйнація будинку, зникнення рідних, ще якась велика біда, це одночасно кінець твого особистого життя, не вбило тебе, але ти вже з інфарктом, ти з інсультом, ти немічний, ти вже починаєш згасати. Так от виявляється, що вони в 4, а то й в 5 разів дійсно хворіли і навіть вмирали частіше, ніж такі ж самі люди, які попадали в ту ж саму ситуацію, але сприймали життя по принципу «так воно є, живемо далі». Нічого зробити, рухаємося далі, тому що життя продовжується. Тобто налаштування наших думок, наших емоцій, сприйняття цього життя уже починає регулювати навіть біологічне виживання. Це взагалі фантастика. Переходячи до таких практичних ситуацій психосоматики, в мене була ситуація, думаю, в наших багатьох глядачів, зараз вам це буде, друзі, знайомо, коли тебе починає щось боліти, ти приходиш до лікарів, вони починають щось шукати, нічого не знаходять, відправляють тебе далі. І ти тільки поринаєш всякі ці аналізи, і ніхто нічого не може знайти. І тут в мене, наприклад, мені вже кажуть, та це в тебе, напевно, в голові. Нерви. Це все твої нерви, твої психи і так далі. Ситуація вже змінюється. Можливо, ви не знаєте, фахівці добре знають, що в Україні вже давно впроваджується програма, ВОЗівська програма під назвою MHGAP. Це донавчання лікарів загальної практики, не психіатрів, а саме лікарів загальної практики, в першу чергу це сімейні лікарі. Яким розумінням
психічних розладів, емоційних розладів, суїцидальних думок, посттравматичних розладів і так далі. Тобто вони при опитуванні, коли пацієнт говорить, в мене просто артеріальний тиск, і він вже стоїть на обліку, його заміряють, ще додається безсоння, ще будуть ставити запитання, щоб розуміти, чи немає в нього емоційного порушення, щоб не одразу довго його випасати алерголог, гінеколог, стоматолог, ендокринолог і так далі, кардіолог 100%, бо там серцебиття і всі інші підняття тиску. І нарешті добрався, а той не добрався до психіатра. А щоб одразу визначатися, є проблема, робити скринінг. Слово скринінг – це певні тести, які не те, що вказують, що в тебе є розлад. Ну, жоден лікар-інтерніст, тобто не психіатр, не має права виставити психіатричний розлад. Не має права. Закон України чітко описує. Але поставити синдром, запідозрити, якщо є потреба проконсультуватися, а то й самому почати коригувати емоційні проблеми, щоб розуміти, що твій тиск зв'язаний з твоїм стресом. Твоє безсоння зв'язано з твоєю тривогою. В ідеалі, звичайно, повинні працювати одночасно кілька спеціалістів. Ну, власне, на це направлена програма збереження ментального здоров'я нашої нації. От кажуть, якщо тебе там болить певна частина тіла, то це щось означає. Як психіатр читає цю психосоматичну мову тіла? Ну, наприклад, тебе там болить коліно чи горло, що це може означати? Марія, чи от такого нема? я хотів би застерегти від такого вульгарного сприйняття, і буквально ви переказуєте такий примітивний сонник. По-іншому, чуть не доля життя описується, що ти там побачив у сні і що буде, і таким чином влаштовуються ці речі. Ні, такої прямої проекції, ах, тебе заболіло коліно, ти не хочеш ходити на роботу, і в тебе осиплість гора, ах, ти не хочеш розмовляти, цього немає. Психосоматична медицина – це наука. І більше того, тепер уже в цьому році наука розвивається, в тому числі формальні речі навколо науки. Я точно знаю, що Міністерство охорони здоров'я вже видало наказ, де буде, це можна назвати субспеціальність в області нейропсихології одна і психосоматичної медицини інша. А це значить, це буде вимоги до вищих навчальних закладів, які готують цих спеціалістів, лікарів, донавчати. І психосоматика – це хороша, якісна, доказова наука з розумінням всього. І біографії, як ти виховувався, який в тебе був стиль життя, і страхи, і травми, і все, що ти пережив, і які в тебе формувалися резилієнс, інші стратегії опрацювання цих тривог. І рівнів гормонів, як твоя нервова система відреаговує на ті чи інші стреси, тому що не один гормон збуджується, там цілий каскад запускається, а вони по-різному впливають, в тому числі на підняття артеріального тиску і так далі. І от вилаштовування, в тому числі моменти якоїсь адаптації до того всього, вилаштовується з розумінням, чому після оцих всіх каскадів вистрілює на рівні соматичного тіла. А якщо це вистрілює на рівні соматичного тіла, як це лікується? Людина приходить до психіатра і що одночасно відбувається? 2 спеціалістами, тому що не можна сказати, тебе постійно болить церпне рука, ах, тобі до психіатра. Воно якось зовсім нелогічно, правда? Скоріше він дійсно піде до свого сімейного лікаря, і це дуже логічно. Той побачить емоційні розлади і, скоріш за все, долучить спеціаліста або почне сам коригувати, ще раз говорю, на рівні феномена, симптому, синдрому, але не нозології. Єдине, що він не може право виставити, це діагноз. Наприклад, тривожний розлад, тривожно-депресивний розлад, обсесивно-компульсивний розлад. От слово розлад – це не лікарі загальної практики, а лише психіатри. І от вони лікують разом. Тому що доволі часто це одночасно і поєднується. Не потрібно сказати, що все має лише суто психологічну основу. Лише і все. Ти нічого більше не знайдеш. Попробуйте обстежити наше населення, людей старшого віку, хоча б навіть не старшого віку, за 60 років, і не знайти в нього нічого. Отакий чистий, ідеальний такий гурчик, який бігає, здоровенький, далі до неможливості. І ви точно щось з нього знайдете. Точно знайдете якісь проблеми, які зв'язані з його соматичним здоров'ям. Тому відкидати, заперечувати і зводити все це лише до психології, це недостатньо займатися пацієнтом в кінці кінців. Казати, ми тобі не віримо, всі твої болі – це ніщо. Тому лікувати потрібно разом.
От завжди оцей поліпрофільний підхід, коли долучається кілька спеціалістів. Нехай там буде ще й ендокринолог, тому що доволі часто люди ходять з піднятим там рівнем цукру і навіть не здогадуються про це. Чи тіроїдні гормони, обстежте Київську область, ми ж в ендемічній зоні по йоду сидимо і тому подібне. Треба підходити разом, треба підходити комплексно. От тоді дійсно досягається ефект. У ліжку з Марічкою. Повертаючись до того, з чого ми починали, як ці думки народжуються в нашій голові, згідно з дослідженнями, за хвилину в людини в середньому 50 думок приходить дійсно, в голову. приблизно так. І за добу 95% думок повторюється. І я думаю, всім знайома ситуація, коли ти вже, Боже, я не можу про одне й те саме думати. Чи можна цей процес трішки якось контролювати і зупиняти Можна. свої думки? Можна. Мозок – дуже складна структура. Я не знаю, що в космосі мене цікавить наука. Ну, звичайно, в попсовому варіанті астрономія і так далі. Я не знаю чогось більш складного, більш структурного. Здається, ми вибрались на вершину якоїсь дуже складної речі під назвою нейронна система, наш мозок. Але на мою частку звертайте увагу. Nobody's perfect. Да, Правильно. на Nobody жаль. perfect. На жаль, нічого не досконало. Так. Написано тут. І мозок також недосконалий. Його можна обдурити, його можна повести по абсолютно невірному шляху, його можна зазомбувати, можна виключити всю критику і так далі. Можна його надурювати, і він нас надурює своїми реакціями. Тому прийняти мозок, я така щось дуже досконала система, це дуже складна система своїми складними. Чим складніше, тим більш ймовірніший збій. До сьогоднішнього дня відбувається відкриття функціональності тих чи інших структур, в тому числі стріатом, навіть до мозжечка, який вважався тільки лише балансатором наших рухів, вважають, що він має відношення до нашої емоційної пам'яті. Вау! Тому дійсно так воно відбувається, і робота з головним мозком, який мозок сам собі дає команду. Мені неприємно, я переживаю, я тривожусь. А я як лікар говорю, давайте так, я не буду говорити про ваші тривоги, я буду говорити взагалі про ваше життя, наприклад, про те, чи компенсуєте ви свої надлишкові якісь речі, які називаються адреналін, кортизол і так далі, рухом. Думками з думками дуже важко конкурувати. І сказати не переживай, емоція з емоціями, також важко конкурувати, але я можу вас попросити рухатися. Давайте будемо сьогодні прогулюватися, але прогулюватися більш швидко, ніж зазвичай. Вам навіть важко буде проговорити, тому що дихання буде збиватися. А в русі будуть спалюватися речі. Ми повинні вчитися те, що є більш простий мозок, наших тварин. Вони нам дають підказки. Вони нам дають і показують, як лань, яка перелякалася вовка і ледве втекла від нього, ледве втекла. Але втекла і зупинилася нарешті захекана, вона тремтить неймовірно. Вона просто як синовий лист ходить отак ходуном. Чому? Що вона надумала тремтіти? Ні, вона спалює всі оці речі, які заставили її підняти різко артеріальний тиск, щоб кров швидко функціонувала, щоб серце прокачувало, доходило до м'язів і бігти. Вона спалює кортизол, вона спалює все те, що привело її до стресу. На цьому виробляються цілі техніки, які називаються нейрогенне тремтіння і так далі. Тобто, дійсно, мозок можна обманути якимись речами. Мозок, який завалюється в ірраціональне мислення, дофантазоване. От я переживаю із-за того, що може бути. Мене запитують, ну цього ж може і не бути. Ну може і не бути, але я переживаю. Тоді я кажу, давай так, переживай. Але зроби сьогодні ось це завдання. Коли ми починаємо контролювати те, що ми можемо контролювати, ми позбавляємося того, до чого ми додумаємося. Тобто починай робити якісь контрольовані речі. Да будь-що. Завдання вдома, завдання на роботі, відповідальність за іншого. Це дуже потужно переключає, тому що, я ще раз говорю, ми соціальні. Ми на інших включаємося надзвичайно. І взагалі розуміння, що мозок соціальний настільки, що може відключитися від інших тим, що починає взаємодіяти. Знайди спокійну людину. І ти від його спокою знайди 2-3 спокійних людей. Ти хочеш чи не хочеш, серед тих них ти починаєш загальмовувати. Ти не їх індукуєш. Ти не спускаєшся до його спокою.
Це соціальний мозок. Щоб контролювати свій мозок від цих негативних думок, ви назвали це рух, це якісь такі прості задачі, це інші люди, які ти можеш в контакті з ними перебувати. Ще які поради? Дуже прості поради. Надзвичайно, вернися до того, що твоє тіло, воно само диктує все твоє відношення до цього життя, до подій сьогоднішнього дня. Тобто подаруй своєму тілу нормальну фізіологію. Нормальна фізіологія починається з двох речей. Регулярність правильного харчування і сон. От дві штуки. Ну, третє я вже додав фізична активність. Добре, давайте три. Харчування, правильне харчування. Харчування наповнене такою амінокислотою, як L-триптофан, з якої створюється серотонін, і серотоніну в мозгах епіфіз перетворить в мелатонін, нарешті ми спимо. Друге, суперважливо, і мінерали, і вітаміни, які дозволяють нервовій клітині правильно функціонувати. Тому що дайте лише одну коливання глюкози, нерегулярність харчування, а мозок, нервова клітина харчується в основному глюкозою, як мозок приходить збурення, тривогу, тому що він може померти. Він не поступає до нього. А це наше харчування. І це лосось, тверді сири, я правильно розумію? Зараз ми говоримо, якщо про L-триптофан, так. Про серотонін, так. Це риба, це тверді сири, це нут, це хумус, це м'ясо індюшатини, це банани. Загугліть цю тему, в яких харчових продуктах міститься більше L-триптофану, вам воно накидає дуже багато. Якщо вона вам підходить по гастроентерологічних запитах, окей, цим харчуйтеся. Це у вас буде створитися серотонін. Але серотонін, який залишається в кишківнику на 80%, а 20% лише буде працювати вище, нервова система, тому що кишківник – це друга нервова система і мікробіота, яка значно старша за Homo sapiens. Homo sapiens і мозгам, я сказав, в кращому випадку 2,5 мільйони років, а Homo sapiens – це 300 тисяч років. Тому Homo sapiens і мікробіота – це небо і земля. Їм 5 мільярдів років. Вони старенькі до неможливості. І їх 30-40 трильйонів в нашому кишківнику, а наше тіло складається значно меншої кількості клітин, ніж мікробіота, яку ми носимо. Тобто налагодь з нею контакт. Подружися з цим космосом, який дозволяє тобі себе носити в собі. Тому правильне харчування дуже важливо. Воно ж і буде регулювати твій сон. Тільки не збивай своїми соціальними речами. Ми стали дуже високосоціалізовані, і оці всі гаджети, я сам ними користуюся, але прекрасно розумію, що в них є і багато мінусів. Те, що ми дивимося на екран, те, що ми збиваємо, те, що ми пролистуємо, те, що ми знаходимося в соціальних мережах, вбиваємо час, це справа кожного, хто хоче вбивати свій час. Якщо ти приведеш в норму свій сон, він в 70-80% відремонтує те, про що ти навіть не думав, навіть без пігулок. Але це повинен бути повноцінний сон. Там в залежності від віку, але, скажімо так, 7-8 годин, обов'язково 5 фаз, обов'язково, щоб була W-фаза, коли формується довготривала пам'ять. Мозок не відпочиває під час сну, він проходить суперскладну систему, трансовий стан, там і клін-система, лімфатична система очищає. Тут можна читати дуже багато. Тобто приведи його в норму, і оцей космос, оцей штаб, ця атомна енергетика, яка потім буде регулювати, до речі, найбільше вона регулює якраз вночі, синхронізує свою роботу з органами, відрегулює тебе і вночі, і вдень. І рух. От багато досліджень на цю тему показало. Рух – це превенція, тобто попередження величезної кількості захворювань. От 3 речі. Харчування, правильне харчування, повноцінне харчування, сон і рух. І ви вже вирішуєте, як мінімум, значно більше, не половину, значно більше проблем. У ліжку з Марічкою. Хочу тут перейти до такої теми, яка, мені здається, буде цікавити багатьох глядачів – кохання. Адже воно живе в нас, я так розумію, не в серці і в шлунку, де метелики літають, а саме в мозку. Так, це мозкова штука. На рівні хімії, ми вже з вами трішечки говорили в першій нашій розмові. Кохання живе 3 роки. Поясни, можливо, я щось пропустив. Бехбедер писав про те, що кохання живе 3 роки. От я хотіла з вами поговорити взагалі про цей конструкт кохання від рівня гормонального до вищого. Є так, спалах, гормони. Я б хотіла краще розібратися, як це працює на рівні хімії.
Кохання, закоханість. Що відбувається в твоєму мозку, Кохання коли і ти закоханість – це різні речі. Закоханість – це, можна сказати, з позиції нейрофізіології, це якесь короткочасне збурення мозку аж до його збою. Тому недаремно дискутуючи, людина, яка просто літає десь в космосі в своїх відчуттях, чи вона реально оцінює те, що відбувається в її житті. Кохання – це вже переоцінка і включення якогось логічного осмислення, доказова система, чому я її кохаю, чому він мене кохає, чому ми кохаємося і так далі. Зрозуміло, що тут працює весь мозок. Не можна звести лише до одного центру, ну, наприклад, стріатум полосатого тіла, яке відповідає за задоволення, осмислення, там багато яких функцій, але основне – це принцип задоволення. Тому що кохання – це одночасно задоволення. Хоча хтось скаже, але це і страждання. Окей, я ж сказав, без негативних емоцій в житті нічого не буває. Тому дійсно, закоханість, це таке суперзбурення, недаремно навіть дискутували, як це не смішно звучить, чи не оцінити його як короткочасне божевілля. Не оцінили, ні, це не є божевілля, навіть короткочасне, але це дійсно тоді, коли свідомість навіть трошки зашорюється, і ти нічого ніде не бачиш, і щоб тобі не підказувало, ти говориш, я її, я його кохаю і так далі. Потім буде таке приземлення і відкриються очі, і, як писав Степан Руданський, бачили очі, що купляли. Це вірш про хрін. Це вже потім буде. Або ідея, яку ти будеш розбирати з психотерапевтом, чому ти носиш одні і ті ж граблі і наступаєш на них постійно, розлучившись в одному там аб'юзерних відносинах, ти знаходиш точно такі ж самі і знову отримуєш в тому чи іншому варіанті. Тобто закоханість – це дуже складна річ з таким дофаміновим збуренням, з надлишковим задоволенням, ще раз говорю, і одночасно виключенням якоїсь логічної структури. Вже потім, якщо це переходить в кохання, постійність, відносини, це передбачає і освідомлення, і розуміння, і оцінка, тут значно більше. Там вже включається і пам'ять, і підключається досвід, і чують інших людей, соціальний мозок, де друзі, батьки починають щось говорити, пояснювати. Ви сказали про це дофамінове збудження, яке відбувається під час кохання, і про те, що так зазначили, що кохання пов'язане із болем. Для мене було великим відкриттям. Я читала книгу «Дофамінове покоління» американської психіатрині Анна Лемпке. І вона розказує, що коли в нас відбувається зріст цього дофаміну і відчуття задоволення, це автоматично включає біль. Це як терези в мозку врівноважується. І я на власному досвіді можу сказати, у мене завжди задоволення супроводжується цим болем. Тому таке дилема тут. Чи можна відчувати задоволення без болю? Так, звичайно, можна. Я думаю, що я знаю книгу, яку ви цитуєте, є й інші праці на цю тему. І я сам сказав, що без негативних емоцій життя було би прісне, і Ганс Селє правильно сказав, стрес – це суть, це сіль життя, це дослівно його вираз, і це адаптивна реакція організму, пристосування. Без стресу, ну, власне, треба говорити тоді про еустрес, бо дистрес – це значно гірша ситуація. Точно так же і з позитивними емоціями, але коли ми говоримо про надмірні позитивні емоції, ми ж знаємо, що слово кохання завершується іноді розчаруванням. А це чи не є це великим болем, і ударом, і сльозми, і що завгодно, і життя закінчилося, і описано, і це точно ви знаєте, що і трагедії бувають, і суїциди бувають, односторонні кохання, невротичне кохання, коли проекція йде на одну, а з другої сторони немає. Це суцільне страждання, там же є кохання, є, але немає відповіді, оце це суцільне страждання. На цьому і кримінал іноді буває, детективи побудовані на цьому невротичному коханні. Тому я погоджуюся, що дуже багато буває поряд негативних емоцій. Та навіть у щасливих сім'ях не буває такого, щоб не було проходження через якісь тертя, через якісь незадоволення, при тому, що є основа, база, почуття. От коли до мене звертаються з якимись сімейними проблемами, ну, в силу того, що виникла тривога, депресія, залежність від алкоголю, то я завжди, і йде до розвалу сім'ї, для мене супер важливо взнати, чи залишився фундамент того, що їх з'єднало. Оце слово кохання,
повага, любов. Якщо вона є, можна клеїти цю будову, доремонтовувати, міняти фасад і так далі. Якщо її немає, як би ти не доклеював, негативні емоції починають переважати, і це приведе лише до руйнації. І тоді шкода лише дітей більше, ніж дорослих. Ви сказали про це невротичне кохання, яке може приносити неприємні відчуття. Я думаю, у багатьох були такий стан, коли ти от сидиш, чекаєш від нього повідомлення, дивишся на цей екран, його нема. Потім воно появляється, в тебе такий емоційний сплеск, потім він знову пропадає десь, наприклад, на певний період часу. В тебе таке емоційне дно. І ти підсідаєш на ці такі емоційні гойдалки. Чи можна якось цей процес контролювати, чи тут включається якась хімія твого мозку і тут можна складно? контролювати тим, що наведи порядок відносини з тим, кого ти кохаєш. Тому що я взагалі чую чуть-чуть, я ж зараз не виясняю деталі, але якусь таку жертвену позицію. Я чекаю. А він собі дозволяє відповісти чи випасти на 2-3 дня. Це не є невротичне кохання. Це є нестиковка, яку потрібно провести соціально. Чи є розуміння, чи є повага, чи є емпатія, чи є усвідомлення, тому що кохання передбачає навіть не закоханість, а скоріше кохання передбачає відповідальність за того, з ким ти поряд, кого ти кохаєш. Тобто ти повинен включати свої мізки, що вона відчуває в силу своєї емоційності, чуттєвості. А жінки більш емоційні, більш чуттєві, нічого нового я не відкриваю. Це і робота нейронна система, і дзеркальні нейрони, і все що завгодно. Тому зрозуміло, коли ти включаєш відповідальність і думаєш, так, зайнята, але хоч напишу, хоч квіточку пошлю, що я пам'ятаю, знаю і так далі. Тому тут ми більше говоримо про таку соціальну відповідальність оцих відносин, ніж про просто односторонній зв'язок, де вона чекає, сіпається і, як ви кажете, влаштовує ці емоційні гойдалки. Бо я читала, що дофамін, він виробляється більше на непослідовні дії, ніж послідовні. І таким чином, коли тобі повідомлення там... Я розумію. Я розумію точно так же, як створення нових нейронів. Це також дуже цікава специфіка головного мозку. Народження нових нейронів, їх народжується в кожній голові, в кожній нервовій системі, головний мозок, приблизно 700-800 кожного дня. Як правило, вечором, як правило, гіпокампі. Там ще є одна структура, і дендрити потягнуться в різні сторони, але в основному до нюхової цибулини. Так от, вони народжуються, коли є такий фактор, БДНФ-фактор. Це нейротропний гормон, який збуджує їх народження. БДНФ. Загугліть цих 4 слова і ви зрозумієте. Так от, БДНФ, який вільно плаває в нас в крові, з'являється тоді, коли ми задоволені. По житті. Коли, наприклад, хтось каже, а от від фізичних активностей він появляється, точно. Але є один нюанс. Від помірної фізичної активності в задоволення. Коли ти себе заставляєш важко бігати 10 кілометрів, а ти не можеш бігати, і ти просто себе заставляєш, тому що тобі порекомендували. Чи ходиш в спортивний зал і так ганяєш себе до 10-го поту, він не виробить це, або його не буде. А от в задоволення, хоча б прогулянки, хоча б фізичне навантаження, оце БДНФ різко зростає. І в тебе з'являється новий. От вважайте, що коли ми говоримо про дофамін, йде мова про це ж саме. Те ж саме. Тому зрозуміло, якщо йде постійне збудження, це вроді би добре, але нічого хорошого. Я звертаюся до тих, в кого є коти, як не дивно. Так, коти чи кицьки, не суть важно. От візьміть свого улюбленця на руки і торкайтеся однієї точки на його тілі. Ні, не боляче, не можна робити боляче тваринам, але просто торкайтеся. Я впевнений, що якби він там не муркотів на початку, він обов'язково розвернеться і цапне вас. Я таке з собакою робила. Можна з собакою. Що відбувається? Перезбудження. Просто перезбудження. І оця крапка, торкання, через деякий час стає надмірно. Уявіть, що ми говоримо про дофамін, який постійно. Так не може бути. Так мозок не працює. Він не може бути в перенасиченні, іншими словами, задоволення. Він повинен дати туди, дати вниз. І залитися в цій ізолінії, в середній лінії. Тому, як не дивно, в нашому житті емоції негативні, вони дуже доцільні суто еволюційно.
Я не про страждання. Є багато речей, ще раз говорю. Хочете розширити своє поняття про негативні емоції, просто пірніть чуть-чуть цю тему з великим запитанням. Та навіть чат GPT запитайте, щоб довго не шукати. Ще один лінивий спосіб. Чи має значення в нашому житті негативні емоції? Він вам видасть от такий текст, наскільки це важливо. От ми про це і говоримо. А я вирішила запитати чат GPT, як воно впливає на мозок. Бо я оце так люблю інколи випити келих і розслабитись. Помірне вживання вина, зокрема червоного, може мати як позитивний, так і негативний вплив на мозок, залежно від кількості і частоти вживання. Позитивні ефекти при помірному вживанні. Помірне вживання вина через наявність антиоксидантів може допомогти захистити мозок від старіння та таких захворювань, як хвороба Альцгеймера чи Паркінсона. Вино може покращити кровообіг, знижуючи ризик виникнення тромбів і покращуючи доставки кисню до мозку. Помірне вживання алкоголю може зменшити рівень стресу, допомагаючи розслабитися. Але потрібно пам'ятати і про негативні ефекти при надмірному вживанні. Надмірне вживання алкоголю може призвести до токсичного впливу на нервову систему, що призводить до зниження когнітивних функцій, проблем з пам'яттю і концентрацією. Хоча помірне вживання вина може зменшити стрес, надмірне споживання алкоголю пов'язане з розвитком депресії та тривожних розладів, а також з підвищенням ризику розвитку залежності. Довгострокове і регулярне вживання алкоголю у великих кількостях може призвести до зменшення об'єму мозку, особливо в областях, що відповідають за пам'ять та навчання. Тому, друзі, при споживанні алкоголю пам'ятайте, що важлива кількість та частота. У ліжку з Марічкою. Про чоловічий і жіночий мозок. Все ж таки, я так розумію, вони відрізняються. Ви сказали вже, що жіночий мозок більш емоційний і чуттєвий. Так. А от в чому взагалі переваги жіночого мозку? Нема переваг. Ні жіночого, ні чоловічого. Є просто людський мозок. Є, звичайно, специфіка роботи жіночого мозку, чоловічого мозку. І, повірте, від об'єму це не залежить. Тому що примітивний підхід, жінки менші анатомічно, це дійсно так, ніж пересічна жінка анатомічно менша. І відповідно і голова менша, і так далі. Значить, чоловіки більш розумні. Дурня повна. Тоді би слони керували на цій планеті і всіма і всім. Це не так. Але дійсно в силу еволюції, в силу того, що жінка несе специфічні функції, які не може нести чоловік, наприклад, вагітність, народження, більше виховання докладено і так далі, мозок, а значить це інші гормони, або, скажімо так, баланс гормонів зовсім інший. Він дійсно впливає на структуру головного мозку. З позиції нейронів, кількості там борозд і площі і так далі, вони, в принципі, нічим не відрізняються. І це достатньо примітивний підхід, коли кажуть жінки правопівкульні, чоловіки лівопівкульні. Всі ми обопівкульні. Працюємо і справа, і зліва. Але однозначно, і це роботи великого італійського невролога Джакомо Різолаті, Пармський університет, який досліджував і відкрив, на жаль, не отримав Нобелівської премії, але це абсолютно Нобелівське відкриття, Нобелівського рівня. Він відкрив, що таке дзеркальні нейрони. Дзеркальні нейрони – це емоційні нейрони, а рухові нейрони, які відповідають, як дзеркало. Ти бачиш, і воно тобі відповідає. В тебе сумне обличчя, і людина, яка побачила твоє обличчя, там більше наблизилась, вона не сміється. Ти йдеш, розповідаєш анекдот із друзями, і тобі весело, і всі сміються, і раптом вулицю переходить похоронна процесія, і ви стаєте затихли, як мінімум. Це робота дзеркальних нейронів. Я ще говорю, там є і рухові. Так от, дзеркальних нейронів в жіночому мозку значно більше. Швидкість відповіді, в тому числі емоційної відповіді. Чому жінки дуже швидко відповідають емоційно, чоловіки відповідають емоційно пізніше, зато включаються більш логічно. Тому оці структура взаємодія права-ліва півкуля дійсно дещо відрізняється. Світ уяви в цілісною картиною. В жінок достатньо розвинута структура, навіть не структура, а мережі, які відповідають послідовні збудження, звернення навіть, можливо, до генетичної пам'яті, це буде називатися інтуїтивне мислення. Коли жінкам важко пояснити або не включається, не підбирається система логічного пояснення, чому це не можна робити. Чи навпаки,
потрібно робити. А от на рівні інтуїції вона може сказати, краще цього не робити. Краще ти не ходи, якщо звертається до чоловіка. Чи не роби, бо це може закінчитися і так далі. Для чоловіків дуже важливо виступити оце степ-бай-степ, крок за кроком, тобто звернутися більше до лівої півкулі, вона там і за мову відповідає, за логічне мислення, тому в них інтуїтивне мислення дещо знижене порівняно з жіночим, зато виросло логічним. Власне, так ми і доповнюємо один одного, і тоді виходить гармонія двох. Ну і ще раз говорю, гормони по-різному впливають. Не можу не поставити це питання, бо в одному ефірі ви сказали, що, по суті, жіночий мозок має краще застосування для сім'ї, ніж чоловічий. Що щастя залежить саме від жінок в сім'ї. Вас розкритикували, Боже, як сильно, я не можу зрозуміти. В цьому ж є наукове підґрунтя. Ви ж не говорили це із... Я повторюся, мої слова можна перевіряти, хоча те, що було зроблено, більше відноситься до соціального експерименту. Зрозуміло, що щастя – це дія двох. Було б наївно сказати, я би 2 поставив студенту, який би відповідав на тему нейрофізіології щастя, що щастя – це залежить лише від одного, а всі інші там ні до чого. Тоді ми заперечуємо саму еволюцію, що наш мозок еволюційно-соціальний, більш важливо, чим індивідуальний. Це не так. Щастя залежить дійсно від двох. Це однозначно. Так як і доповнюють, права півкуля доповнює ліву півкулю, ліва півкуля доповнює праву, вони взаємодіють, тоді виходить інтегрована діяльність і так далі. Ми говорили, що все-таки емоції приносить в сім'ю і більш реагує жінка. Більше того, в неї значно більше навантаження і суперважлива функція. Це вона єдина, хто може продовжити рід. А значить, і організм підлаштований під це все. Тому зрозуміло, що її мозок значно складніше працює. От, до речі, навіть у вісні мозок жінки по зонах мозку збуджений значно в більшій кількості, ніж чоловічий. Значно в більшій кількості. Ще раз попрошу, не робіть тільки викривлення з моїх слів, що мозок жінки значно ефективніший. Значно більшого збудження – це не значить більш ефективний, чи значно зменшого збудження. Все-таки мозок талановитої людини працює більш економно, чим людини, яка готова своїми мозгами паритися, влаштовувати брейншторм, не спати ночами і бути суперзбуджена та ще під якимись стимуляторами. Тому це не пряме відношення. Наші мізки відрізняються. Але коли я чую щось таке, що жінка з Марса, а чоловік з Вітом, ну знаєте, в мене викликає як мінімум усмішка. Тому однозначно, щастя залежить від двох, це точно. А то, що на мене там накинулось, ну раді Бога, я привик трохи провокувати, закидати якісь соціальні речі, щоб люди задумалися, наскільки жінка значима в житті чоловіка і в сім'ї і тому подібне. Ой, це навпаки підвищує роль жінки, на мою думку. Ви сказали ще про те, що включається під час сну в жінки в мозку там більше зон. І тут є таке цікаве дослідження, що я читала, мушу вас запитати. Чи правда про те, що ось якщо ти спиш поряд у ліжку з іншою людиною, то в тебе там ти краще засинаєш, довше живеш, і це знижує рівень стресу? Це створює ситуацію безпеку, як мінімум. Безпеку, якщо дуже сильно не хропить і не махає руками. Ну, дійсно, будемо брати ідеальний варіант, дійсно, знаходитися поряд з кимсь, це, знову ж таки, соціальна взаємодія. Соціальна взаємодія, до речі, шведи проводили таке велике дослідження, по-моєму, на 10 тисяч сімейних пар, і вони вивчали рівень ощасливлювання в сім'ях. Вони досліджували ще іншому дослідженні рівень тривалості життя чоловіків, в яких сім'ях чоловіки живуть довше. Ну, зараз поки що про щастя. Так от виявилося, що рівень ощасливлювання в сім'ях залежить не від, тому що там дуже багато корелятів вводили. Можливо, від того, що в них є діти. Можливо, від того, що в них немає дітей, і вони віддані один одному. Можливо, спільні хобі, уподобання, можливо, одинакова професія, їм є про що говорити. Можливо, ще щось. Тобто назбирали дуже багато факторів, які повинні були сказати, оця сім'я в силу ось цих причин являється щаслива. А ця нещаслива, бо в них не співпадає. Знайшли один фактор, або, скажімо так, високі кореляти. Тобто, дійсно, кореляційний аналіз показав, що це дійсно реально впливає. А разом лягати спати. Синхронно разом лягати спати. Здавалося б, якась наївна, проста і навіть дурацька думка, але я би рекомендував глядачам
перевірити і подумати про власні сім'ї. От не про науку і шведів, а про власні сім'ї. Чи дійсно ви разом сходитеся в ліжко? І сходитеся для того, щоб ще перекинутися пару словами, тому що інтим починається з розмови. І не обов'язково він повинен перейти фізіологію, мається на увазі секс. Ти повинен висказати основні думки свої. Про що завгодно, про дітей, про політику, своє бачення. Відчути оцю єдність сім'ї. І от виявляється, оця синхронізація, а ще ідеально, якщо вона буде переходити взаємне задоволення фізіології, тоді все окей. Оце, виявляється, вони якраз і найбільше ощасливлюють. Але зроблю таку ремарку, читала дослідження, що жінки поряд з чоловіками гірше сплять, тобто ми страждаємо тут трошки. Більше настороженість, більше тривоги, більше емоційних навіть розладів у жінок, в 2-3 рази більше. Їхній мозок більш чуттєвий, тому що, можливо, еволюційно більш відповідальний, в тому числі і за дітей і так далі. То цей рапорт з дітьми встановлюється навіть на віддалі. Друзі, пишіть у коментарях, як ви спите, чи вам комфортно з партнером спати, як це впливає на ваш сон. Ми мали ще багато з вами про що поговорити, але в нас сталися такі сьогодні форс-мажорні обставини, ми запізнилися. Але можна планувати продовження, десь далі щось попробуємо. Олег Созонтович, тоді давайте ми на цьому домовимося. І, друзі, якщо ви хочете, щоб ми ще записали один ефір і поговорили більше про багато питань, які не дають нам спати спокійно, ставте лайк, будь ласка, під цим відео. Давайте ми наберемо більше лайків, ніж після першого випуску, а там їх було дуже багато. Олег Созонтович, я вам дуже вдячна за цю таку пізнавальну розмову. Ой, в нас є про що говорити. В кінці кінців, body perfect, в тому числі мозок. Є над чим працювати, це цікава структура. З ним зустрічатися кожного дня, мозок з мозком, одне задоволення. Ну, це вже задоволення від роботи. Дякую вам, Марія. Дякую, Олег Созонтович. До зустрічі, друзі, у ліжку. У ліжку з Марічкою.